Майже тонну бурштину та обладнання для його обробки на суму близько 62 мільйонів гривень днями вилучили співробітники податкової міліції разом з працівниками УМВС. Обшуки проводили на 6 підприємствах впродовж 14 годин. Було вилучено прилади, які застосовуються і використовуються для масового виробництва та обробки бурштину. Всім відомо шари, тому що якщо кілограм бурштину коштує там 5-6 тисяч доларів, це залежно від фракції, то шари коштують в 5-6 дорожче, від 25 до 30 тисяч доларів. Обробляється це в кульку на спеціальних станках, вони коштують дуже дорого, від 20 до 25 тисяч доларів. Так, так. Їх в нас було вилучено 27. Найбільше, а це 100 кілограмів обробленого сонячного каміння вилучили на підприємстві, яке знаходиться на вулиці Студентській. На інших знайшли бурштин, який був підготовлений тільки для обробки. Представники фіскальної служби області заявляють, що припинити незаконний видобуток коштовної смоли не так просто. На це потрібен час. Як для мене, як для правоохоронця, відбувається щодо другої антитерористичної операції, тому що, що люди там воюють і є стрілянина, що люди тут воюють і є стрілянина. А наші копачі нагадують якісь терористів. Але, як для мене, боротися зі своїм народом – це вкрай неприємно. Побороти це швидко, ну, на мій погляд, це неможливо. Тим більше потрібна, по-перше, воля державовладців. Зараз увесь вилучений бурштин та обладнання для його обробки перебувають у Рівному. Прізвище ж власника підприємства, де знайшли сонячний камінь, у фіскальній службі не називають. Наразі ведеться слідство, але довести цю справу до кінця вони все ж таки пообіцяли. Любов Данче, Роман Шикунець, випуск новин.